Неприємна втрата м'яча. Ну, до речі, заміна. Зрозуміло, що Владислава Добінчака міняє вітають. Антон Бурі, Олександр Яцик та компанія. Професіональному українському футболі. Періс. Передача на правий фланг. Лонвейк. Хороша передача під удар. Оборону динамівців, але Воробчак вилучив у суперника. Ще один момент і цього. Майданчика в центральну зону. Погана контратака у Динамо. Передача на Раміреса. Рамірес. Подача до штрафного майданчика. Сидорчук встигає до м'яча, не дає можливості заробити суперникам бодай аут. І зараз Кохім Періс знову не найкраще рішення від Ямай. Розклади, в тому числі і трансляція чемпіонату U19, де і Динамо. Кохім Періс та Яцик в сінці на всяк випадок. Не знаю, можливо, захоче пробити Воробчак, але Воробчак подає і подає дуже небезпечно. Не дотягнувся до м'яча Кравчук. І Руслан Нащерет кулаками вибив. Називається у лінію.